Ну, тобто, ми трохи, звичайно, бачимо зміни в піку, але глобально нічого не змінюється. У Alliance знову пуш, такий рання агресія Чен, тепер у них є Тімбер, який теж буде щось там створювати хаос. А Prodigy вирішили відповісти такою ж самою агресією з цим Аксом і Мангі Кінгом. Ну, побачимо, як Акс цього разу себе буде почувати на, ну, в плані нетворсу. На попередній карті він тримався на перших позиціях дуже довго. Можливо, зараз вони якось спробують його придушити, але, ну, чесно, я не уявляю, як вони це мають зробити, бо я кажу, він же може просто побігти туди під базу і там вбивати контрхеліксом кріпів, які виходять. Так, але Пангольєр дуже неприємний герой, тому що от він якраз буде кидати на цього Акса свешбакл. І хоча першого рівня свешбакл, це буде Пангольєр четвірка, в нього не буде рівня. Ну... Дійсно, прокручуватись він від цього не перестане. Так, контроберт буде працювати безвідмовно у команди. Prodigy. Добре, Некрофос в бані. Некрофос би тут неприємно дивився. І проти Пангольєра, і проти Тімбера, і проти Сларка. Угу. Ну, проти Тімбера в першу чергу. Супер складно пробити цього героя, але от через те, що в нього купа здоров'я, потім можна ріпером добивати. Одразу нюки скинувся в нього, і ріпер пішов. Ну, насправді, я б зараз на місці команди Prodigy заблокував якогось Разора, який би непогано дивився проти от, МК, проти Акса, і забрав би собі Кунку. Знову ж таки, для Ефена. Або тоді не блокував би Разора, заблокував би якусь, я не знаю, тут буде неприємний для МК. Пака, і взяв би Queen of Pain, наприклад. А, Лешака собі забирають Prodigy, отак от. Вони зараз будуть показувати, як треба за цього героя грати в міді. Ну, Фен, в принципі, може якраз виконати. Я думаю, для нього це не є проблемою взагалі. Добре, Last Pick Alliance. Кунку Alliance тепер давайте. Не знаю. Не знаю тут. Лайнінг стадію на міді. Хто сильніший, Лешак чи Кунка? Чотири мілішники проти МК і проти Акса — це така собі історія, прохолодна. Можливо, якийсь пуг на мід? Ти знаєш, мені здається, не допоможе. Я взагалі не можу навіть зараз щось таке адекватне підставити на цей last pick, щоб оцей... Ну, Сларк все зруйнив знову, я не знаю. Я просто не знаю, я не розумію. Добре, Ліна. Ліна, можливо... Ну, Ліна з'являється у нас у Alliance. Мені здається, у Alliance аналогічна ситуація. Діалог такий самий в них зараз в тім спіку. Так. Що нам пікнути? Ну, що нам пікнути? Нам... Цей Сларк зафорсили пік цього Сларка. Що нам пікнути, щоб якось взагалі... Там такий FNG каже, може Ліна і такий лімпнув? Може чи? Ліна? І ж така пауза, 4 секунди сайленса. Ок. Пікає. З'являється Ліна. Ну, Ліна проти Лешрака. Такі от два крихких герої обох команд, але з колосальною шкодою. Такі дві крихкі пушки кришталеві от у обох ти команд. Ти розумієш? Це навіть не так те, що вона буде стояти проти цього Лешрака, то знову ж таки, Акси її заколить цю Ліну. І Манкі Кінг бандли страйком її просто вб'є. Вона не має ж броні своєї. Немає. 1000 здоров'я, 1100. Як та вона... Та, ну, я не знаю, якось буде. Треба буде якийсь ул, якийсь форс. Блекінг бар першим предметом, так? Блекінг бар, але, на жаль, він від агро не рятує, з чому проблема. Це такий от мінус цього предмету. Mm-hmm. Не рятує. Еул треба, еул, форс, далі виходити в... Я не знаю, далі в якусь... фізику виходити, напевно, так? Я, насправді, дуже засмучений тим, що Алайнс другу карту поспіль пікають цього Сларка. І, насправді, їхній пік дуже сильно просідає від цього. Так, вже вдруге в нас, скажімо так, досить... Ну, не зрозуміли, як на мене, пік у них з цим Сларком, з цією Ліною, тобто... Розумієш, що дивись, у них просто зараз знову, якщо Ліну там захейтять на міді і вийдуть, ну там загангають, або вона просто погано відстоїть лінію, у них знову буде повтор цієї ж ситуації. Мідер
програв свою лінію, а Сларк нічого не може зробити, бо це Сларк. Він поганий проти таких героїв агресії. І Лешрак, і Лін, так, яка надія? Надія тільки на Тімберсо. Ну от, якщо зараз Тімбера поставлять проти якраз Акса, але ні, вони ставлять Тімбера в офлейн, вони вирішили нічого не вигадувати. Так, у них є проблема. Там Опс, там Чен просто вив Опс, бачиш? От можливо, воно вони що? Зараз чекають, що там хтось покажеться. Але всі герої Prodigy в нас на низу, окрім Ефена, який в міді чатує. Хоча він вже простав обзервер, але... Ну, СФО йде на нижню лінію, так, дивись. Так, СФО прямує в нас на низ. Дійсно, зараз, якщо поставити Тімбера проти Акса, це може спрацювати. Просто проблема, знову ж таки, в тому, що і Ліна, і Сларк, вони полюбляють сноубол. Вони полюбляють, коли вони там бігають, вбивають, коли вони швидко фармлять, коли вони в топі нетворсу. Так само от і Сларк полюбляє, коли він просто бігає та набиває собі стаки. Якщо цього не буде, то у двох корів Alliance будуть серйозні проблеми. А Prodigy, якби, от у них є МК, який може фармити. До речі, дійсно, нас дійсно поставлять Сларка проти МК і от Тімбера проти Акса. Угу. І плюс стратегії з чином, що ти завжди можеш когось рекольнути, і він не витрачає свій ТП в скрол. Велика навіть перевага. Якщо зараз будуть робити ТП Monkey King, то Сларк одразу туди теж полетить. Угу. Дійсно, так воно все працює. Ну от поки що СФО думає, що взяти на першому. Бере Тімберчей. Ну от, будь ласка, у Дема трошечки обличчя відвалюється, але Контерхелікс працює. От буде біг таких двох жирних хлопців, але Дем цю бійку програє. СФО може його розрізати зараз. Може. Там ще якраз він другий удар зробив під деревами цього Вірлінг Десу. Так, тут тріпла на тріплу буде у команди Alliance проти Prodigy. Цікаво собі отримує СФО Battlehanger, але він на нього довго не діятиме, тому що СФО тут кріпів забирає спокійно собі. Ну от те, що ти казав, Дем пішов за вежу. Дем пішов за вежу, і що робити так тепер? А нічого як не ти йому завадиш? Тімбер не будеш бігати за тобою, йому своїх кріпів потрібно лосхітити, і все. І дивись, заблокований спаун, і Тімбер навіть не може відвести з-під вежі на нейтралів цей лейн. От і все. Так. І проблему вирішено. Проблему вирішено навіть попри чудове рішення по лініях у команди Alliance. Добре, дивимось тепер на тріплу. Внизу все зрозуміло абсолютно, як вони, що там буде. Ну, поки що в тріплі у Епілептика 5-1 проти 7-0, тобто нікобі фармить, нікобі дуже круто фармить поки що. Але з рідним з'являться телекінети, з'являться там Boundless Strike, і набагато просто буде більше контролю у команди Prodigy на цій лінії, тому треба бути обережним команді Alliance. Тут в міді Лімп 13-3 проти 9-0. Теж Лімп розлютився, непогано себе показує. Дема знову таки нас просадив СФО на низу. Але у Дема такий самокріпстат, як і у СФО. Він зовсім не страждає. От Дем відпив фласку і далі собі стоїть, кайфує. Дивимося, що у нас тут. Тут, до речі, поки що просто саппорти бігають десь неподалік, б'ються, керрі фармлять. Тобто така собі тріпла в нас виходить, дуже пасивна, як на мене. Ну тут хіба що у Вайна можуть бути проблеми, але його рятує Рубік. Вже десь на третьому рівні Virtus.pro мають бути сильнішими за рахунок того, що в них просто нюки будуть. І у Рубіка буде нюк, і у Оракла буде флейм на 2. А що буде у Alliance? Свежбакал? Свежбакл буде. Ну, те, про що я казав, якби там буде набагато більше нюків і контролю у команди Prodigy. З рівнем саме. Ну, то... Дем вже он під базою б'є кріпів. Так, Дем відійшов подалі просто від того Тімбера, аби то йому не залежало. Зараз віддаде пачку на нейтралі, профармить це все. Ну, то у нього все буде чудово. Ну от Олімпа поки що теж проблем ніяких немає в міді. Він себе комфортно почуває, в нього вже повинен бути ботл в кур'єрчику, який він чомусь... А, ні, це Акса кур'єра, де ботл у Ліни. От кур'єрчик з ботлом, дійсно. Все у Ліма під контролем, насправді, зараз. От у Ефена ботл лише з'явиться за 100, навіть за 200 золотих монет. Тому Лімп попереду поки що. Лімп мід виграє. Поки що, принаймні. А от Сларку вже неприємно стояти на цій лінії. Ну от Сларк вже, здавалося б, так, він був трошки попереду по кріпах, зараз він має
Однаковий показник по кріпах з епілептиком і лише трошки більше денаїв. Ну, там вже епілептик... Просто бігає і дивиться на цих кріпів. Так. І він не може підходити, бо Monkey King одразу почне стакати на ньому. Дивимось там. Залякуй, залякуємося епілептик Bounded Strike'ом Nico Baby. Але цього хлопця тут не так просто залякати. Є корні по FNG. Просто його розбирають секунду. Virtus.pro ФБ для них моментально. Просто Purifying Flames був під... шкоду від трьох героїв. Ще й кур'єра в нас там ніколи підрізував п'яптіка, але це така, це мінорна втрата, насправді, порівняно з ферстбладом для якраз твого керрі. Що, Акс вже попереду по кріпах у Тімбера. Зрозуміло, що і Тімбер буде фармити, але Акс буде фармити більше. Акс то буде фармити от набагато-набагато більше. І швидше це буде робити, тому що якби він ману не витрачає на це все, пангольєра тут у нас прирутили, заберуть рунки, і виходить у нас поки що по рунах, ну, 2-2 повинно бути, так, Alliance заберуть дві рунки тут, і там повинен зараз Лешерак підбігти, забрати рунку на цьому трикутничку. Поки що пік Alliance взагалі не працює на цій верхній лінії. Так. Вони страждають дуже сильно, от FNG з одною хедреску, зараз йому щось треба, кур'єр, можливо, принесе якісь додаткові розходники, але поки що... Манго побіг вже роумити кудись, ну, від тої лінії. Пангольєр роумер другого рівня зі свежбаку в одиничку, це такий собі роумер, це не шейкер, який може фісуру і реально... Так, що він може стояти? Він не може стояти на тій лінії, він нічого там не робить. Стакай лінії, ліс! В чому проблема зараз? Або Аксу, так? Або, ну, так, тоді. З іншого боку, дійсно, тоді стакай трикутник. Ти можеш якраз трикутник стакати, по ідеї, два стаки за один раз. Ну, я не знаю, ну, це все одно, потім, що так бігати і просто поставляє віжен. Там хейт пішов від ліни. Да, є стан туди, полишраку. Але телепорт, ну, одразу телепорт. Відміни Оракл. І, що головне, зараз спалили віжен у нас хлопці з Alliance, тому що тепер була катапульт, в кущах. А як катапульт? Слухай, тут Акс пропустив катапульт, вона ж не знаю, FNG, тут подвох є Fortune Sand, і дуже боляче, FNG його зараз добере. Там ще далі є шкода по Nico Baby, свеж бакл, але це трошки зупиняє зараз команду. Дійсно, якось пропустив у нас Акс катапульт. І тепер Сфора діє. Сфола має вежу, помилка від Деми, насправді, то. Дуже велика. А як він взагалі зміг, там же ж, ну, є тебе таймінг, коли вийде катапульта. Навіть. Окей, дивно. Просто ДМ ігнорує те, що в нього там падає вежа, ліс не натискається, просто СФОК танкує вежу. В нього там вже повинен бути реактивер морф 4, він спокійно собі там танкує. Там верхня лінія. На топі, дивимось. Тут Фейтс підтримує епілептик, подвох є Fortune Send, епілептик, ну далі гризе Nico Baby, є там Dragon Slayer від Лімпа, 4 герої команди Ленслива нікого не вбивають тут. Мені майже прикро. Каже Рубік. Ну окей, окей. Хочуть заставити катапульту на верхній лінії Alliance, не відходять. Так, і в них це виходить, але зараз можливо буде Boundless Strike, який вб'є катапульт. От Фейтбол, дивимось, Nico Baby зарізає там дерево, підловив нас Рубіка. Б'ють його, розуміють, чудово сейф, тому просто віддається він. Мінус сейф. Ну, 4 герої за 2 хвилини стояння забирають одного саппорта і зараз, можливо, б'ють вежу катапульта. Буквально там 20 хітпоінтів залишається, ну от... От, насправді, зараз СФО чомусь вирішив піти вбивати цього Акса. Ну, хоча він міг далі тримати лінію. ДМ, агр є, він зацікає, в нього фейзи, Тімберчейн в погоні за ДМ. Але в нього фласочка, в нього фейзи. Слухай, мені здається... Так. Мені СФО потрібно було далі знаходитись з цією катапультою, він би зруйнував і Т2 їм спокійно, він може спокійно танчити на собі вежу. Може, я не знаю, чому він відійшов. Вони просто... чомусь вирішили вбивати цього Акса, який і так тут вже нафармив собі купу золота. А якби вони Т2 зруйнували на 9-й хвилині, ну, на нижній лінії, це було б дуже круто для них. Так, я пам'ятаю, як коли Денді грав за Керрі Тімбера ще в Наві, його просто полишали на фріфармі, він бачить, що ламають один вежу, нормально. Ой, яка ж це помилка, це дуже сильна помилка, бо насправді Тімбер зруйнував би це Т2, він би пішов на Т3, розумієш? З катапультою його взагалі нічого не могло б зупинити, і точно б Virtus.pro Prodigy мали якось стягувати сюди. Вони не можуть це ігнорувати, якщо вам на 10-й хвилині Т3 катапульта стріляє.
Але виходить так, що тут у нас, до речі, вихід на Рубіка. Рубіка зараз б'ють чи ні? О, ні, не вб'ють, там є хіл від Айне. Ваше ім'я мене ображає, каже сейф. Він продовжує просто зізморалити цими фразиками в чат. Добре, Тімбер. Тімбер з худом. Неприємно насправді, так? От здавалося, що в нього буде більше фарму. Вихід на епілептика є від СФО, вже підвежу він іде. Bounded Strike, Primal Splink. Sparing. Перепрошую. До побачення, нас каже епілептика СФО. Далі спустить на деревах. Лопата в нас у Акса, і от воно що. А майже блінк у Акса. Майже блінк, так. І в знову нього фейзи. Буде на Творс. Фейзи буде плюс блінк. Ось в чому проблема. Ось як там намагається підловити МК, але МК вистрибує геть. Робить ТП-аут на іншу лінію. Спокійно собі. Знову вони байтяться на цього Акса, який вже собі все нафармив, що йому потрібно було. І ой, добирає його Лімб, без ТП-шки у нас буде Акс, але занадто пізно. Лімб зараз згадає, що він збив йому таймінг блінка, насправді блінк-то в нього вже був. Добре, в нас там на низу якийсь екшен, Ніко Бейбі його гризе, чи він гризе епілептика. Перемикається на Сларк на Айне, є Драгон Слейв, Свеш Бакл, проблемки з ХП у Айне, але виживає він, є Праймал Спрінг від. Епілептика тут підловили Ханскіна, тут є Фен, і Шилд Креш допомагає вижити в нас Ханскіну, нейтральний кріп добирає його, та ну! Так не буває, ну три герої з... Там були ж діаболіки від... Невже так... Ой, це неможливо. Це реальний лак зараз у Ханскіна. Реально проперло хлопцю. Акс йде на нижню лінію, у нього є блінк, вони хочуть через магію вбити цього Тімбера. Угу. Дивимось, Акс забігає, блінк, Діагар, в кріпах, ФН, стан, притул видає, дискавка є, пульс нового діаболіки працюють, але СФО, тікає же в нього максимально стаканий був реактив армор, завдяки цьому хп-регену навіженому він вижив. Худ плюс реактив армор рятують йому життя, ну от. Найкраще це була ідея виходити, напевно, на нього, коли в нього просто максимально стаків цього реактив армору. Але ДМ каже, окей, ми тебе, можливо, не вб'ємо, але заберемо твою вежу натомість. Там полетів. І кур'єра. Так, і кур'єра заберемо, якби. Вежа впаде, тут СФО її навряд чи зможе задефати. Ну, вже точно не зможе, тому що вона впала. Ну, тут перемикається на ФНа, є Чакрам, але Fates Edict собі отримує ФН, і він вже невразливий до магії. Ані це робить ТП-аут, СФО далі продовжує гнати ФНа. Ну, здавалося б, так, Тімбер невразливий майже, так, але прийшли, забрали вежу, не просто можуть ігнорувати, так? Тімбер це не якийсь Акс, якого якщо ти просто ігноруєш, то він агрить всіх вбиває. Тімбер це герой, якого можна просто в біках ігнорувати. Епілептик, бачите Ніко Бейбі, і про це в нас в курсі Ніко Бейбі, тому що з нього пропала в нього ульта. От зараз він розуміє, що немає тут МК. Десь він там на деревах сидів. Смок пішов. Смок. Акс зараз побачить цього Сларка на верхній лінії. Угу. Але тут Чен розробили. Ну, насправді це, от як каже Double-Espresso, це не Чен загинув, це не загинув у нас Сларк. Хоча от добивають Чена. Ніко Бейбі дорізав кур'єра у ДМ. Покрізь у нас в Лінг Тандері Нінханскен. Є Агр по Ніко Бейбі з лагунки вбили Айна. Далі у нас буде погоня за ДМом. ДМ, по ньому є Паунс, ДМ страждає. Туди ж є Чакрам від СФО. Дивимось. Зловили Ліну паралельно. Є по ній стан, але там працює Кентаврик. Вбили Ліну. От про те, що ти казав. Просто під один стан її за секунду зафокусили. СФО залишить тут один. По ньому є стан від сейва, який він вкрав у Ліни. Так, там правильно ще воює епілептик з Ханскіном. Такий, можливо, він його скоро добере. Ну, тут Тімбер виживе в цій ситуації. Розмін 3 в 1 виходить. 3 в 1, дійсно. Забрав лише одного Айна. Так. Знову сльози якісь. Так, не дуже вдала бійка для команди Alliance, це м'яко кажучи, тому що вони втратили свого мідера, який до того мав досить непоганий нетворс. Зараз ти розумієш, тобі... все, це почався сноубол, от вже Акс так, на нижній лінії зараз. Так, Агар, Сларка, їде Шпіфайн Флеймс, Форчун Сенд, ну, трошечки ДМ поспішив, і зараз це врятує життя Ніко Бейбі, фласку поває той, і ми збивають фласку, ну тут багато хілу вже залтить, там два стаки було Шпіфайн Флеймсу, тому...
Ну, трошки поспішив Дем. Ще він почекав секундочку, поки золотий другий перефайн клеймс, він би вбив. Він би реально вбив цього Ніко Бейбі. От Ханскін ще в смоці бігає. А, ні, це без смок, він просто вийшов проставити обзервери. Але, вони не вбили Ніко Бейбі, дійсно не вбили, але вони його не жахали, тому що він знає, що... Він якщо вижив тому, що якби трошечки не затаймили все хлопці з Virtus.pro. Там Hand of God був. Зараз вже немає його. Hand of God, агр є черговий, там вже є і сейв, Shadow Dance активується, є стан, від сейв дуже крутий. Там проходить сюди СФО в бійку, видає по двох непоганий демедж. Ловили зараз бічі і сейв, це мінус два сапорти у команди Prodigy. Ну, тут від це акт втече. Окей. Вся команда сюди стягнулась, щоб сейвити команда... Сларка. Ну, але це спрацювало, вони вбили двох сапортів. Хотілося б, звичайно, Акса якогось вбивати. Дійсно. Було б непогано, якби вони вбили цього Акса. Ну, але не так трапилося, як гадалося. Ні, Акса грить у нас Ханскін, а тут стрибає у нас Епілептик. Boundless Strike є і мінус. Ханскін у нас помстився за свого саппорта ДМ. Він набігає далі, він бігає, в принципі, на своєму вішні. Є там ул по FNG, вже фен набігає на нього. І туди ж блискавка плюс стан. Далі він палить Діаболіком, добігає, видає лагуну по ФНу Олімп і заберуть такі ФНи далеко за біг, насправді. Якось він дуже нахабно біг за тим FNG. Це якийсь, здається, був особистий хейт від ФНа. Тому що якось за тим саппортом бідним п'ятої позиції бігти, коли ти якби лиш рак, не найкраща ідея зовсім. Окей, Лімп підняв трошки золота. За баунті руни, от за цей асіст, і це виходить, до речі, 2-2 по рунах на 15-й хвилині. Мінус мід у команди Prodigy. Дуже просто зламали цю вежу Alliance. Ну, власне, зрозуміло, що там мідер був в таверні, і битися без нього Virtus.pro не хотіли. Певно, вірно вчинили, тому що нащо зайвий раз просто підставлятися. В них є реальний шанс зараз у серію закрити 2-0. Так. Тому помилки якісь такі елементарні не хочеться допускати. У Virtus.pro зараз купа віжено в ворожому лісі і ідеально туди б зміститись, якраз там знаходиться Monkey King. От потрібно, щоб вся команда туди підійшла і спробувала якось побитись. Скан від ВП, епілептика спалив у нас Ніко Бейбі, як же стрибає цей епілептик. Це було близько дуже. Ой. Так, де? Не бігає, його не бачить. Є агар під блейдмейл. Туди ж там є, але там активується одразу в уклон команд, як вибігає у нас в ульті, звідси тікає гейт, не бігає. Ой, Ханскін дуже боляче робить ці от копії МК. Тут ще є Айне на сейві, якщо що. Стрибає з фо по Айне. Чакрам є, його краде в нас Рубік. Дем стрибає по лімпу, є стан. Зловили акт, епілептик, отримує собі фолс проміс. Дем, Hand of God не рятує лімпа. Просто влізає далі Ханскін і лімпу, і Ніко Бейбі в героїв команди Virtus.pro забрали, так само в нас і Ніко Бейбі, але в розмін на епілептика там ще й допалили в нас пана СФО. Це три герої команди Alliance в таверні, і Ханс тут не зловлять, на жаль, він засів там в деревах. А FNG зловили, FNG, без ТПшки, до речі, FNG, тікай! Що це було? Ти бачив, вони попікали одразу попікали. На Чена? Там Епілептик прям... зараз просто стоїть і каже, пікає там, хлопці, хеллоу, там FNG, стоїть же Чен. Такий Фен каже, та я не вірю, там тобі здалося. Та ну, та він був там, та ну не може бути. Та зараз зайди, побачив, там каже, такий райно був там FNG. І от сейф просто починає смітати, каже, хлопці, зараз було б кумедно, якби ми його просто пропустили. Мінус FNG. Ой, кумедно, дійсно, кумедно якось. От тіпають вони епілептика, кажуть, от молодий, зір як у орла в нього, це власне. Просто стирчала ця дупа гориба, і вони не побачив одразу. Ось чому не варто брати оці от сети, так? Якби там був звичайний оцей от... Та ні, було б так само. Та я знаю, там зловили лише кам. Вбили. Я взагалі за інше хотів сказати, але тут, мені здається, зараз знову буде якийсь екшен. Ну де, магер не точний є від нього. Якось він трошки поспішив. Є Boundless Strike від Епептика. Підняв нас тут СФО. СФО відкинув звідси. Ну, буде чекати лишака. Так. Їм не варто. От в минулому файті, минула ця бійка, Ліна померла від одного кола Акса. Він її заагрив, і вона померла.
Так, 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 там просто ти паче... 22-й пік. Ну, знову трошки невдалий 22-й пік від команди Alliance. А Тоні Сларк стрибає паралельно. Він там якраз влетів просто в саме епіцентр бійки, і там його якимись побічними спалами вирізали. Там якраз вкрав чакрам Рубік, його викинув туди під Акса. Акс черговий раз загрив двох героїв, тоді ж був Boundless Strike, і якби просто реально побічними нюками вбили Ніко Бейбі. СФО, до речі, собі теж тариться Еул. Еули must have проти Акса, це зрозуміло. Але Блекінбар собі вже збирає Акс, ось в чому проблема. Ось в чому проблема. І скоро цей Еул діяти не буде зовсім. Там у нас вся команда Alliance на топі збирається якось пушити вежу. Там є Лешрак, є Оракл. Ніко Бейбі. Акс вже робить телепорт. Лімп набігає по ФНу. Є Ул. Ліна? Дуже боляче. Агар є по ліні. Там хоче просто Ханскін, як End of God. Ліну просто в секунду спалюють. Вона просто на себе вбила у Blade Mail. Є там Dragon Slave, який вкрав Рубік. Далі можна команду Alliance звідси гнати. Платік стрибає за Сларком. Ну зараз знову тут FNG будуть ловити FNG, Boundless Strike по ньому, фіксація від Акса. Навіть Wukong команд не жалкує епілептик на цього FNG, мінус 2 чергові від команди Prodigy. Ліна згоріла. Поки ж тільки в грі, але можливо і в реальному житті теж. Ну голова в неї вже точно палає. Так. Голова дійсно просто... Ще й пан Голуба. Мізки шкваряться у неї від нього. Та й зловили Ханскіна, чудово. Чудово, чудово, все для Prodigy. Вони зараз можуть піти на 3-2 вежу насправді. Їм нічого не заважає, але вони чомусь, можливо, на Рошана? Рошан. Рошан. Знаєш, Богдан, тут попахує 2-0 за Virtus.pro Prodigy. Я тобі так скажу, Євгена, тут вже давно цим попахує. Тому... Але не будемо зараз згадувати наперед. Alliance, у них, в принципі, герої, які можуть камбекнути. Ми ж неодноразово бачили, як Сларки, які гнобили всю гру. Десь там в одному-двох файтах, непомітно, туди Магр під кріпами, по Сларку то активує Shadow Dance, лише Dragon Slave, Fortune Send, Телекінез, підняли, просто навіть без ульти Сларка, без ульти Акса, просто Контроберт добирає Ніко Бейбі. Такий страшний, звичайно, цей інструмент Контроберт. Просто вбиває людей на рідному місці. Мінус Сларк. Я вас не чую, каже Ніко Бейбі, це тому, що ти в таверні, друже. Ми теж насправді не чуємо Ніко Бейбі. І не бачимо. І не бачимо. Ну, інколи бачимо, але потім дуже швидко його не бачимо, тому що його вбивають за секунду. Агр знову є від ДМа. Зловили цього разу в нас Тімбера. Неприємно. Бам! Сламданк від ДМа і мінус чей офлейнер команди Alliance. Що сталося з Alliance? Не знаю. Це... Зламались? Ну, типова хвороба плей-оффу. Те саме, що було з секретами в плей-оффі Сальван Лос-Анджелесу, коли вони просто пройшли так з легкістю весь груповий етап, і потім дві поразки поспіль в плей-оффі до побачення секрет. Так само з Alliance, які виглядали дуже і дуже бойовито, які, в принципі, програли лише секретам, так, отим самим страхітливим секретам. Тут виглядають, наче... Абсолютно безпомічні кошенята, яких можна просто бити чим завгодно, як завгодно і коли завгодно. Ну, проблемки у Alliance поки що на цій мапі. На другій мапі цього Best of 3. Там вже Лешрак демонтує тир-2 вежу з діаболіками, мінус тир-2 нанизу. Alliance в цей час групується, можливо, в смоці буде якийсь вихід. Ну, знову ж таки, у Лімпа все погано по фарму. Це буде магічна ліна через Заганім. Та забудь за цю ліну, все. Це її не існує в цій грі. Це звичайна саппорт ліна. Тоді Ніко Бейбі. Не дивись навіть на цього Лімпа, просто не дивись на нього. Добре, Ніко Бейбі, будемо на нього дивитися. Барабани, ні, на Ніко Бейбі теж не можна дивитись, тут тільки на СФО можна так, дивитись. Так, добре, тоді СФО, СФО. Просто Еу, дивимось на СФО, але СФО нічого не зможе в соло зробити. Добре, СФО, ну от... Це якась приречена гра. Ну, це
Це серйозно, так і є. Якщо в нього з'явиться якась алебарда, то по ідеї він зможе якось там. От, підловив на скінтаврика на стан Лешрака, але там є фейцедік, підняв на Сеула Акса. Дуже боляче СПО його палять. Там є кендо вгадав, це не рятує його. Ханскін далі літає, вбиває він Рубіка. Є сажбакл по двох, байбек. Від Рубіка пішов. Агар. Лагунку видали в нас по спині. Фенула, він дуже товстий герой, він живе. Далі тут стрибає просто пілетик з останніх сил. Стрибає далі, бандл страйк. Шудоденці є. Нико Бейбіс відступає, Свеш Бакл, Ханскін на розвороті, є стан по ФН, Олімп накидати шкодили, є Фолс Проміс, ФН, зараз буде фуловий, Нико Бейбіс на УХП, Сларк зловив його, мінус Сларк! Два кори в таверні у команди Alliance. І ще й байбек від пана Сейва, але цей байбек, в принципі, хоча там, до речі, Епілептик зловив Ханскіна, Баунде Страйк, два удари треба зробити, і мінус отам вже. Трупик, лише тіло. Пангольєра полетіло на цьому свежбаклі. Подвійна шкода на верхній руні. Її, до речі, не бачить ніхто з команд, тому що там немає віжену. Ну, буває таке. Добре, ну тут файтер кап не повний вже, тут немає сенсу його відкривати. Мінус раз, два, три. Мінус три було від команди Virtus.pro, так? О, там когось ще далі ловлять. Епілептик стрибає, він бачить FNG, Bundle Strike. Агар ще кріпів, заразом зловили. І зараз будуть вбивати друзів ФНГ. Ай-яй-яй, мінус весь зоопарк Чена. 9-25 тисяч переваги на користь Prodigy. Це реально виглядає дуже і дуже безнадійно поки що. Три топ-нетворси безапеляційно закріплені за корами команди Virtus.pro. І знову Дезоль. І знову Дезоль, і знову Сенджен'яш, барабани, я десь це бачив вже, і це щось не спрацювало, і я не розумію, чому я знову це бачу. Це день байбайка у виконанні команди Alliance. Знаєш, тут СФО, навіть ні, це Ніко Бейбі в ролі Біла Мюрея, у кого кожна мапа за Сларка по одному тому сценарію йде, і він не знає, що з цим діяти. Ой... Дійсно, проблеми у Alliance. FN, що там у Лешрака? У Лешрака вже Bloodstone, Тревела. Як же багато у цього Лешрака. Аув є по ньому від Лімпу, туди ж там залітає, але там Fate's Edict. Оракл страхує свого керрі. Він не дасть йому можливості загинути від магії, так от просто підставитись десь. SFO не бігає, так от. Casual просто пробіг. СФО. Набігає, до речі, СФО. Стрибає на Тімберчейні по Айне. Вкрали там у нього. Що у нього, до речі, вкрали. О, зловили ФН. Є стан. Дуже боляче. Слаксі стрибає геть. Є стан від Ліни по МК. Тож хочеться Ханскен. Лагунку. Прямо на тебе БКБ, але знато пізно. Ставить на свою арену. По СФО. СФО. Зіс вибігає геть. Там вбили паралельно Айне. Дивимося. Поділити тобі на дві частини. Зловили в нас СФО. По ньому є Чакрам плюс Ул. ФНЖ спали моментально. Епілептик стоїть на кліфі, Агр є від Дема, так чудово вбили Сларка, тоді ж є від Деліни, СФО, зараз його просто закинуть туди, там Епілептика просто палиться, Чакрам, мінус Епілептик, його просто вбивають в секунди, Епілептика реально дорізав один СФО, далі зараз буде погоня за Тімбером, Тімбер, у, є черговий по Дему, Айне страждає з байбеку, Айне, Оракл, дивимось, черговий Чакрам, пішов Ханскінг, це буде Блейдмейл, Ханскінг дуже боячили в нього, ой, приклики там ще пролайнув Ханскінг, який... Теж, здається, з байбеку був Еул по ДМ, ДМ тут же нікого не підловити, але це мінус 3. 3 в 2 розмін на користь команди Virtus.pro, в чергове вже. От єдине, що тут закинув на Сепілептик, неприємно. Його просто закинули на цей кліф якимсь чином. Ще Оракл теж, він його одразу зафокусили, дуже круто. 3 в 2, так, 3 в 2, це ж. Але що далі? Сларк нічого знову не зробив. Побігав. Не отримав стаків, у нього лише 5 стаків спритності. В кінці заховався в Shadow Dance, отримав Агеракса, він навіть нікуди не втік. Угу. Ну, де ще й був стан Лешрака, дійсно дивно. Дійсно дивно. Не знаю, що робити команді Alliance, начебто непогано тільки, що провели бійку, але втратили більш, ніж отримали, тому... Чесно, не знаю, як круто їм треба провести бійку для того, аби в них все вдалося. Тут СФО, кріпів занадто мало, плюс ДМ вирішує не ризикувати. Ну, тут повинні ми зараз побачити, насправді ДМ влітає занадто далеко, ну хоча б заберуть зараз зоопарк Чена. ДМ трошки... Не точно влетів, Titan Sliver. Будь ласка, чудовий артефакт для
епілептика. Йому якраз його віддають. І Рошан вже... А це перший Рошан. Конечко, не забирали ще в цій грі. У нас Рошана хлопці з Virtus.pro. Але вони тоді героїв так вирішили повбивати замість Рошана. Але так, вони дійсно, зараз не розуміють, це виправлять. Я розумію, що Monkey King щойно помер, і от тепер це гіду, і вони можуть повторювати аналогічний сценарій. О, Тімбера до команди підагрили, там є Тімберченко на мові друбіка, дуже боляче диш, залітає багато шкоди по СФО і забирають його. Там звідси покидується просто геть Ханскан, тобі БКБ Епілептика, Улполіні. Що це за герой? Bounded Strike, це Ліна Мідова була від Лімпа, але її вже немає на цій мапі. Так, там в FNG, ні, там не було вже стану у МК, тому ніяк не підловити його було. Ну що, тир-три? Тир-три, немає двох героїв. Так, його тут FN просто, ну, тревела. Тревела у цього низького оленя. Блінк, і далі вихід в Октарін. Далі вихід в переможця цієї серії. Далі вихід з вікна команди Alliance, так. Ну, це ти з вікном вже... Ну, Паунс же, звичайно, робить Сларк. Це... Чи це просто Паунс буде в іншу гру від нього? Ну, окей, окей. Трошки я тут захейтив Сларка, але дійсно, ну, в цій грі у нього все йде зовсім-зовсім кепсько. До речі, от, знову ж таки, типовий цей його біл через Сію. І йому знову таки випадає цей Тенна Слівер. Дежавю. Дежавю. Реальний цей день байбака якийсь у Ніко Бейбі. Зараз він собі збере ще станік і програє гру. Просто дивимось. Я вже це бачив, я вже це десь дивився. Башер. Башер з'являється у МК. І форсу, сейва, там дуже багато артефактів. Дивися, він одразу хоче собі скаді зробити. Ага, скаді. Скіпає сатанік. Він вирішив зруйнувати оцей. Це замкнене коло, але чи в нього це вийде, телекінез по ньому. Агр зловили його без його ж Dark Pact, тоді ж є стан від Леширака, ховається він в Shadow Dance, тут б'ють паралельно Лімпа. Блінк, ул по Сларку, туди ж зараз буде якийсь... А, бодіблок взагалі від Афена. Так, Паунс йому збиває дуже круто. Сларк, мінус, мінус. Сларк, байбек є від Ліни, але немає байбеку Ніко Бейбі, і без нього битися навіть не зможуть. Телекінез по Тімберу, себе далі ДМ, вже за тир-3 наскочується Ханскін по всіх, але тут зловили на Агри, Сан Плюс. СФО, він страждає дуже сильно, СФО, цікан Тімберчейні, ФН, просто у нього далі вкочується Ханскін. Дуже боляче команді Virtus.pro, але в них багато хілу є. Ханскін рятує ситуацію, так? Він дуже сильно Ролін Тандером заважає насправді їм пушити, і зараз засейвив СФО тільки він. Так, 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 але нічого не витратили Prodigy в цьому моменті, і вони готові далі заходити. Є черговий от, Bounded Strike, але там ага, який я, Еул є по Аксу, Blade Mail. Туди ж залітає в нас Вілінг Дез, зловили знову Лімпа, мінус Лів, десь там був залі Форс по ній від сейва. Так, був там Форс, був Форс дійсно від сейва, просто її зафорсили на смерть. Байбек є від Тімбера, але 70 секунд немає Ліни без байбеку, і вони про це в курсі. Епілептик стає фуловим. Мінус Сларк. Міт. З'явився Сларк. Сларк з'явився, але тепер немає Лімпа. Але там арена є, і Гіда. Ага, їм байдуже на цього Сларка. Так, дійсно, їм просто на нього все рівно. Він навіть він йде просто по нижній лінії. Так, він розуміє, що зараз вони доламають міт, і в них буде ще 40 секунд часу. Зловили, ДМ зловили, хоч ж є стан, але він натискує нарешті Shadow Dance. Рятує його, АУ є по Тімберу. БКБ, на зону хочеться Ханскін по всіх, але ФН вже розультився. Bounded Strike по двох є, Агар по двох від ДМа. Туди ж є контроль і демедж від Епептика, туди ж стан від ФН залітає дуже боляче. СФО забирають його, ДМ стрибає далі. Мінус, Тімбер без байбеку, два кори у команди Alliance. Схоже на кінець прямо тут, прямо зараз, немає вже нічого у команди. Але за того бека тут відбитися і з'являється цей, боже, там ще зловили в нас Сларк, а тут же Bounded Strike, Сларк, секунду, гине, мінус Сларк, три кори в таверні, і це схоже на кінцеву для команди Alliance. З'являється там ще й чудовий артефакт під назвою Октарін Кору Ефена. Дуже і дуже багато ресурсів у команди Virtus.pro, і навряд чи в змозі будуть Alliance навіть в п'ятьох, навіть наявності всіх ультимейтів, якось це все задефти. Тому у нас йдуть просто в тир-4 хлопці з Prodigy, розуміють, що в них 40 секунд є часу для того, аби це все провернути. Діабольки знову у нас активує FN, тир-4 палає,
секунду. Падає в нас одна вежа. Зараз і друга так само загине. Там є, до речі, від Ліни. Телекінез по Пангольєру. Тоді ж Глімер його ховають, але Глімер навіть попри його магічний... Там досі Егіда. Досі Егіда є. Фен залишить тут один. Айбек і Пангольєра. Десь секунду двох коїв. Абісал з'явився у Манкі Кінга. Просто байт на Ефена. Тобі тут стоїть, у нього ЕУ. Хай він зараз в банан перетвориться. Хто Ефен? Егіда закінчилась. От, Егіда закінчилась. Ну, може якраз тоді краще відійти? Нащо це все затягувати? Що підходити? У них є все. У них всі є спали. Так, але все є UA Alliance. Натискають арену і всі помирають. 4-4. Вже впали. Нас трон палає. Нікобей просто відбіг. А СФО, БКБ, натиснули всі. Є агар. У нас зловили знову лімпа. Пішли до виконних команд. Вбили лімпа без байбеку. Далі нас катається Ханскен. По двох героях. ДМ контролює просто СФО. Його вдень від власної бази. Просто дзвонять СФО від власної бази. Є це ж бако по двох, словив нас Тімбера, но... Агар по трьох, який чудовий від Акса, є там непоганий фолспромі, зараз б'ють ще й Ханскіна, і доберуть СФО. Стабданк мінус, СФО, good game, well played. Абсолютно не те, на що ми не розраховували з тобою, Владиславе. 2-0, зовсім просто для команди Prodigy виявилася ця зустріч.